Вітаю вас на першому міському. Це новини, яким став вівторок, 21 вересня. Розкажуть наші кореспонденти у студії Ірини Коробко. І дивіться далі. Аби не затопило, мерія намагається попередити прорив Хаджибейської дамби. Експерти кажуть, імовірність прориву – це лише питання часу. Автентичні та занедбані в одеському порту відремонтують червоні пакгаузи. Втім, як зазначили в порту, наразі тут використовують зовсім не всі приміщення. Усе через технічний стан. Майже тиждень у темряві. Біженці з Донбасу мітингують через відключення світла. Ми полазили по цьому темному зданню з фонариками, з цими. Серед ночі ночували тут в страхі. Ці та інші теми просто зараз далі у нашому випуску. З 23 вересня в Україні вводять жовту зону карантину. Ресторани, розважальні заклади, школи і дитсадки працюватимуть з обмеженнями, якщо недостатня кількість співробітників зроблять щеплення. У МОЗ пояснюють, кількість нових випадків коронавірусу зростає, зокрема, серед неповнолітніх. Разом із цим, для людей, які пройшли весь курс вакцинації, обмеження будуть м'якшими. У межах цього рівня заборонено, зокрема, проведення масових заходів за участю більш як однієї особи на 4 квадратних метри площі, будівлі або території. Заповненість кінозалів та залів інших закладів культури – понад 50% місць. Заповненість спортзалів і фітнес-центрів – не більш ніж одна особа на 10 квадратних метрів тощо. Водночас вимоги до жовтого рівня є пом'якшеними для вакцинованих. Зачинено на карантин. Через спалах коронавірусу дві школи в Ізмаїльському та Окнянському районах перейшли на дистанційне навчання. Загальна кількість хворих учнів сягнула 179 вихованців. Водночас перше щеплення від коронавірусу зробили менше половини вчителів області, а повністю вакциновані лише кожен четвертий педагог. 42% – це у нас є першою дозою, і 26% – це дві дози. У нас є 1756 там закладів, з них 1100 закладів вже провакциновані першою дозою і 386 обома дозами. 380 закладів, які обома дозами. Але на сьогодні мають бути всі вчителі дійсно провакциновані. Зазначу, ще одним з осередків спалаху на ковід продовжує бути єврейська лікарня. Там кількість хворих на коронавірус у терапевтичному відділенні збільшилася до 13 пацієнтів. Першим ураженим став чоловік із пневмонією, експрес-тест якого показав негативний результат. Минулого тижня відділення закрили на двотижневий карантин. У лабораторному ж центрі зазначають, нині захворюваність на ковід у 9 разів вища, ніж була у серпні. Госпіталізація ж збільшилася удвічі. Интенсивный показатель на сегодня по области составляет 6273 на 100 тысяч населения. Этот показатель превышает среднеукраинский на 1,6%. Что касается показателей смертности и летальности, они находятся ниже. Водночас рятувальники хочуть закрити низку одеських шкіл. Численні порушення правил пожежної безпеки зафіксували щонайменше у 5 закладах. Мерія отримала відповідні позови до суду. Ще кілька нових приписів додались за останній тиждень, звітують у юридичному департаменті. Чиновники скаржаться, закриття шкіл може зірвати навчальний процес. Альтернативним кроком називають поетапне усунення проблеми. Тим часом ДСНС пояснюють, діють лише в рамках чинного законодавства і найближчим часом опублікують весь перелік шкіл, в яких не дотримуються правил пожежної безпеки. Якщо проаналізувати ці виявлені недоліки, слід зазначити наступне. Вони дійсно є і вони мають бути усунуті, але характер цих недоліків не дозволяє дійти висновку, що школи мають бути саме закриті. Проводиться на сьогоднішній день робота щодо усунення цих недоліків, але обурює те, що позови, які пред'явлені саме до навчальних закладів, вони містять вимоги щодо заборони їх функціонування з вимогою закрити.
Переселенська доля. Біженці з Донбасу перекрили Пірогівський провулок та мітингували біля обласної адміністрації. У людей майже тиждень немає електроенергії. Обленерго відключило світло нібито за борг обсягом близько мільйона гривень. Але мешканці дому кажуть, погасити його не можуть, адже їм не дають укласти договіри з комунальниками. Питання щодо будинку мають вирішувати на сесії облради у листопаді. Втім, жити 2 місяці без світла переселенці не хочуть. Всі подробиці в репортажі Дмитра Бермана. За адресою Успенська, 4А, знаходиться свято Архангело-Михайлівський жіночий монастир. Проте у сусідній будівлі мешкають люди, які потрохи втрачають будь-яку віру. Їх об'єднує війна. Вимушені переселенці з Донбасу потрапили на цю локацію за 2 роки після початку АТО. Спочатку біженці жили у санаторіях, звідки за різними причинами їх виганяли. А знайшовши покинутий гуртожиток у центрі міста, оселилися тут, незважаючи на жахливі умови. Та навіть намагалися привести будинок до ладу самостійно. Як-то тут уже обжились, обустроились, вошли сюди, тут були гори мусора, і взагалі дуже було, все не було, ніяких ні дверей, от ні окон не було, стекол не було. Не було ні електричества, ні нічого, ні каналізації, ні води, нічого не було. Ми полазили по цьому темному зданню з фонариками, з цими. Серед ночі ночували тут в страхі. Мешканці будинку засмучені умовами, в яких знаходяться, та всіляко демонструють, що спроможні про себе піклуватися. Самотужки встановили лічильник, провели каналізацію та водопостачання. Проте зіткнулися з супротивом комунальників. Періодично їм вимикали світло та воду на нетривалий час. Але 16 вересня конфлікт дійшов до критичної точки. Подумали, що віерне відключення, ну, як точечне відключення по місту, і нашу вулицю теж відключили. Рядом Морозлівська, там було написано, ну, і нашу, мабуть, відключимо. Ми так думали. А потім нам сообщили, що це як би за долги бюджет виділяв нам як в помощь, платил за нас свет, хотя мы сами можем платить за свет, мы не хотим ни у кого ничего просить, мы хотим все делать своими руками за свои кошти, за свои заработанные деньги. Тож нібито через борги 140 людей сидять без світла більше 5 діб та вже були вимушені викидати зіпсовані продукти з холодильників. Сам будинок знаходиться у власності обласної ради, а балансоутримувачем є комунальне підприємство «Облтрансбуд». Мешканці будинку зазначають, на баланс відомства дім переходив саме у якості гуртожитку, тобто житлового приміщення. Втім, при зміні власника його начебто неналежно перевели до розряду нежитлових. Тож місцеві не можуть оформити відповідні договори з комунальниками. Переселенці вважають, що в чиновників свої наміри та вже готуються до нових відключень. Потім вони і воду відключать, розумієте? Просто вони тримають нас от цим на крючки, коли з'явиться там покупатель. Или кто-то желающий там под застройку это все. И тогда они нас быстренько перекрыли свет, перекрыли воду, все, до свидания. Після декількох діб без світла терпець переселенців урвався. Ті перекрили дорогу у Пірогівському провулку, а також провели мітинг у стін облради. Один з мешканців будинку на Успенській у відчаї навіть погрожував кинутися з вікна та вимагав перемовин з губернатором. Вони врешті відбулися, але проблеми зі світлом залишилися. Я есть после отставки губернатора, потому что я атошник, защищаю Украину, а губернатор не защищает. Звісно, до відставки очільника області справа не дійшла. Втім, отримати коментар по ситуації від голови робочої групи, яка відповідає за ситуацію з будинком, намагалися і ми. Але за 2 доби, які люди продовжують сидіти без світла, відповіді так і не дочекалися. Лише обіцянки обговорити проблему пізніше та телефонні гудки. Конфлікту немає, тобто йде робочий процес. Наберіть вечором, я вам 2 слова об'ясню. Мешканцям пообіцяли, що питання розглядатимуть на сесії облради 18 листопада. Дмитро Берман, Олександра Біла, Перший міський. І далі кримінал. На Одещині поліція затримала чоловіка, який вбив посеред вулиці пенсіонерку. Трагедія сталася в одному з сіл Болградського району. Тіло 67-річної жінки з рубленими ранами вранці на дорозі між будинками знайшли сусіди. Правоохоронцям по гарячих слідах вдалося затримати нападника. Ним виявився раніше засуджений за аналогічний злочин 45-річний односелець. Тепер йому загрожує до 15 років позбавлення волі. Мотиви ж звірячого вбивства наразі невідомі.
З місця події були вилучені речові докази, які підтверджують його причетність до скоєння цього злочину. Фігуранта в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України затримано. Йому оголошено підозру в умисному вбивстві. Кримінальна делегація із Закавказя, поліція зі спецназом затримали 5 іноземців за спробу обікрасти будинок одесита. Як з'ясували копи, група планувала винести з оселі 55-річного мешканця приватного сектору ювелірні прикраси та інші цінні речі. Доки одні зловмисники спостерігали за обстановкою за автівки, двоє їхніх спільників перелізли через паркан та проникли до житла. Почувши, що в сусідній кімнаті перебуває господар, вони залишили майно і втекли. За оперативною інформацією, їх вдалося затримати. Як з'ясувалося, частина крадіїв вже знаходилася під слідством за аналогічні злочини. Тепер всім фігурантам загрожуватиме до 6 років позбавлення волі. Аби не затопило, мерія намагається попередити прорив Хаджибейської дамби. Про масштабний ремонт поки не йдеться. Наразі тільки виділили близько 4 мільйонів гривень на відновлення 2 каналізаційно-насосних станцій. З їхньою допомогою можна буде відкачувати великі об'єми води. Тим часом експерти кажуть, цього замало і з кожною негодою гідроспоруду може прорвати. Усі подробиці в репортажі Віталія Гарнова. Дамба Хаджибейського лиману знаходиться в аварійному стані вже більше 18 років. Експерти кажуть, ймовірність прориву – це лише питання часу. Конструкції подекуди в такому стані, що навіть цьогорічні осінні зливи зможуть викликати катастрофу. Наразі рівень води в лимані трохи впав, але він змінюється дуже швидко в осінній та весняний період, пояснюють фахівці. В зоні потенційного затоплення величезний приватний сектор, пересип, більше 50 підприємств, серед яких і нафтопереробні, залізничний вузол, Миколаївська та об'їзна дороги, що з'єднують селище Котовського з центром. Після низки досліджень вчені зробили висновок, що ситуація на дамбі вже критична. Навіть якщо б там не було жодного підприємства, так, то фактично вже відбулася би екологічна катастрофа. Не за рахунок навіть затоплення території, а за рахунок того, що буде затоплено таке підприємство, як станція біологічної очистки Північна, яка очищає і скидає води в Хаджибейський лиман. Якщо рівні води в Хаджибейському лимані досягнуть критичних позначок, а це приблизно 3 метри, і при певних умовах виникне ситуація, коли ця споруда не витримає тиску і прорве. Тим часом, після рясних дощів всередині літа і нових руйнувань на дамбі, в мерії почали готуватися до техногенного лиха. З фонду охорони навколишнього середовища виділили більше 4 мільйонів гривень. Гроші підуть на ремонт 2 каналізаційно-насосних станцій, за допомогою яких можна буде відкачувати великі об'єми води з переповненого лиману. Експерти твердять, дамба була побудована майже століття тому на швидкоруч і зараз потребує повної реконструкції. Постійні ремонти не вирішать проблему. В 2016 году на ремонт Хаджибейской дамбы выделили 42 миллиона гривен. Ее действительно укрепили, но это были, извините, как залатывание дыр. Уже шторма 2019 и 2020 года очень серьезно повредили дамбу. И в июле 2021 очередной сильный дождь 22 июля снова привел к аварийному состоянию дамбы. Городские власти стучатся в самом буквальном смысле во все двери, во все инстанции. И пока что никакого практического решения нет. Місто, область та Автодор заперечують, що гідроспоруда знаходиться на їхньому балансі. Тобто дамба, по суті, нічийна, і ніхто за неї не відповідає. Лише цього місяця мерія та Автодор почали перемовини. Незабаром може розпочатися будівництво нової частини дамби. На час робіт дорогу планують розширити ще 2 смугами, аби не блокувати рух. Відповідні документи вже відправлені на розробку. Будет рядом с окружной дорогой построена новая двухполосная дорога, и только после ее пуска они начнут заниматься той, которая сегодня существует. То есть между дорогами в одну и в другую сторону, каждая будет по 2 полосы, будет какое-то расстояние для того, чтобы можно было сделать одну и потом перейти на другую, ну как обычно делают автобаны. Скільки триватиме процес розробки документації, поки невідомо. Невідомо й те, коли зможуть розпочати реальні будівельні роботи. Бо відповідні витрати не закладені ані в міський, ані в автодорівський бюджет. Віталій Гарнов, Андрій Мітрофанов, Перший міський.
А в Одеському порту відремонтують червоні пакгаузи. Це автентичні склади, яким вже майже 130 років. Будівлі є пам'яткою архітектури місцевого значення і за усі роки існування капітального ремонту зовсім не бачили. Наразі вже обрали підрядників для створення проєктно-кошторисної документації. Як виглядають автентичні приміщення та що саме варто відновити у першу чергу, дізнавалася Ксенія Козак. Легендарні будівлі 1896 року. Це червоні пакгаузи – портові склади, які експлуатують з моменту їх побудови. Втім, як зазначили в порту, наразі тут використовують зовсім не всі приміщення. Усе через технічний стан. В першу чергу не експлуатують наразі верхні поверхи деяких пакгаузів через неможливість проїзду до них, адже мости, які ведуть до приміщень, у аварійному стані. Передвигатися по ним неможливо. І навіть чоловік не може пройти, тому що може провалитися просто. Ці побудови – пам'ятка архітектури місцевого значення та перебувають під охороною держави. Їх звели понад 130 років тому за проєктом архітектора Куліковського. На той момент приміщення будували, дотримуючись усіх новітніх технологій. Загальна площа – понад 12,5 тисяч квадратних метрів. Як зазначають історики, червоні пакгаузи – одні з найважливіших історичних побудов Одеси. По технічним характеристикам вони повністю відповідали всім технічним требуванням того часу і, ну, можна сказати, були сконструйовані по останньому слову техніки. Вони, в общем-то, були дуже добре технічно обладнані і, що дуже немаловажно, мали дуже хорошу пожарну безпечність. Втім, за роки існування червоних пакгаузів жодного разу тут не проводили капітального ремонту, а лише частково відновлювали. Тож, хоч будівлі збереглися в достатньо задовільному стані, зазначають в порту, вони потребують повного обстеження та ремонту. В першу чергу варто відновити мости та залізничні платформи. Всередині ж потрібен хіба що косметичний ремонт. Ремонту підлежать обов'язковому. Це перехідні мости на вторі етажі красних пакгаузів. Без цього ми не можемо на 100% використовувати складські мощності. І железнодорожні платформи. Согласно закону України о градостроїтельній діяльності, ми обязаны содержать в соответствующем техническом состоянии комплекс складов красной пакгаузы. Як зазначають в порту, підрядників для відповідних робіт з обстеження приміщень вже обрали. Саме вони мають створити проєктну документацію та скласти кошторис для майбутніх робіт. На це передбачено понад 3 мільйони гривень. Провести обстеження портових складів мають до кінця цього року. Тож наразі ось такі величезні приміщення залишаються пустувати. Ксенія Коза, Костянтин Марченко, Перший міський. Одеса знову наповниться джазом. З 24 по 26 вересня вже в 21 у нашому місті пройде джаз-фест. Через карантин більшість концертів заплановані на свіжому повітрі у літньому театрі міського саду. Там виступлять близько сотні музикантів з різних куточків світу, зокрема з Сполучених Штатів, Німеччини, Австрії, Швеції, Польщі, Литви та Туреччини. Стартує Одеса джаз-фест з концерту для усіх охочих просто неба. В цьому році в п'ятницу с литовцами выступят наши корифеи одесского джаза, басист Валерий Бурымченко и барабанщик Игорь Семенов. Они хорошо известны в Одессе еще, думаю, с конца 80-х годов, с 90-х. Сейчас активно принимают участие во многих проектах, в концертах в Украине. У рамках фестивалю відбудеться декілька майстер-класів видатних музикантів. Також пройдуть виступи лауреатів конкурсу імені Юрія Кузнєцова. Кращих відзначать нагородами та відбудеться концерт «Діти грають джаз». Джазовий фестиваль – це не тільки мистецтво, це просвітництво, це туризм, це увага бізнесу до культури і увага дипломатичного корпусу, іноземних представництв до того, що здійснюється в Одесі і в Україні. А передує відкриттю Одеса Джаз Фест виставка живопису та графіки з колекції Юрія Кузнєцова, яка вже відкрилася у нашому місті. Тут представлені близько 30 картин відомих одеських художників, серед яких Євген Рахманін, Орест Слешинський, Юрій Коваленко, Михайло Рева та інші. Усіх їх об'єднувала дружба із відомим музикантом та композитором. Роботи написані у різних стилях, за різних умов та часів, починаючи з 90-х років минулого століття. Виставка колекції Юрія Кузнєцова триватиме в Одесі до 4 жовтня.
Всех их связывала любовь к Юре и к его музыке, к его таланту, потому что многие картины подарены после того, как он, после концертов. Люди так, художники так вдохновлялись, что дарили ему ту или иную картину. Там есть Миша Ревина работа, она рисовалась прямо непосредственно на концерте, на сцене. Был такой проект Юрий Кузнецов и Андрес Боярский, саксофонист американский, и выставлены были пюпитры, и Рева рисовал прямо под музыку, под караван. І на цьому ми сьогодні ставимо крапку. Ви дивилися «Час Одеси». Нехай наступний день обов'язково буде кращим. Чекаємо на нього разом. Залишайтеся з нами. Побачимося на першому міському.